Привіт, я Олександра. Це хвилина з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про звільнення посадових осіб підприємства, процедурі його ліквідації. Тобто, як звільнити головного бухгалтера та директора підприємства, якщо підприємство ліквідовується. Перш за все, процедура ліквідації не така швидка, як процедура реєстрації товариства. Її не можна ліквідувати підприємство за тиждень, за два. Іноді процедура ліквідації може займати рік чи навіть довше. Ось тому ми повинні розуміти, що у момент прийняття рішення про ліквідацію, тобто підписується, посвідчується нотаріально протокол чи рішення про ліквідацію підприємства, після чого керівник підприємства зазвичай стає головою ліквідаційної комісії, тобто він уповноважений виконати усі юридичні формальності, пов'язані із власне, припиненням діяльності підприємства. Звісно, головний бухгалтер, як правило, йде до кінця разом з керівником, оскільки при ліквідації дуже важливим моментом є складання так званого ліквідаційного балансу. І можу сказати, що після звільнення усіх працівників в тій чи інший спосіб переведення, просто звільнення, припинення трудового договору, керівник, головний бухгалтер продовжують працювати на підприємстві. Буває навіть безоплатно, тому що коштів вже немає, але продовжують здійснювати необхідні дії для припинення діяльності. Власне, якщо на балансі підприємства є якісь активи, вони підлягають реалізації з метою погашення боргів товариства перед постачальниками, перед бюджетом і так далі. Тобто іде ліквідаційна процедура, закриваються рахунки в банках, проходить, можливо, податкова перевірка або хоча б камеральна податкова перевірка з приводу можливих фінансових санкцій і так далі. Тобто останнім іде виключення керівника підприємства з держреєстру в якості керівника, і це вже супроводжується, власне, виключенням самого підприємства з держреєстру. На жаль, може трапитись таке, що усі формальності виконані, вся звітність ліквідаційна подана і так далі, але процедура державної реєстрації припинення суб'єкту господарювання не завершена. І керівник, колишній керівник такого підприємства, буде продовжувати, так мовити, висіти, висвічуватись у інформації про таке підприємство. На жаль, тут нічого не можна зробити для керівника, крім як зберігати усі документи, що підтверджують факт залишення ним цієї роботи, цієї посади. З головним бухгалтером простіше, він все-таки не є першою особою, а він звільняється у загальному порядку з виплатою усіх належних компенсацій, відшкодувань і так далі. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Присилайте ваші запитання, ставте лайки. На все добре, до побачення.